вітання запрошується керівник підприємства Кручин Петро Семенович. Доброго дня всім. Доброго дня, шановні члени трудового колективу. Доброго дня, гості. Доброго дня всім, хто сьогодні з нами святкує визначну дату, початок руху в місті Черкаси, який відбулося 54 роки назад. Ми раді сьогодні вітати, раді бачити в нас сьогодні гостя, міського голову Анатолія Васильовича Бондаренка. Заступника голови ради трудового колективу Катчичана Олег Радикович. Шановні колеги, держава сьогодні в стані війни. На сході гинуть найкращі сини і дочки. Пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Радий вітати на наших урочистостях трудовий колектив і ветеранів підприємства, які набули високі звання, сумлінно виконуючи поставлені завдання підприємства громадою міста Черкаси. Саме завдяки вам кожного дня Черкаса-ветеран стає краще. А головною гордістю завжди були працівники підприємства, які наполегливо та сумлінно працюють. 5 листопада 1965 року вулицями нашого міста прийшли перший тролейбус і перевіз своїх перших пасажирів. За кермом тролейбусу був Олександр Якович Бродченко. А вже 9 листопада о 5 ранку 15 тролейбусів вирушили на маршрут у місто. Тож сьогодні Черкасу Електротрансу виконується 54 роки. Сьогодні без руху тролейбусів вулицями міста не уявляє життя жоден мешканець Черкас. За 54 роки підприємство пройшло складний час становлення та розвитку. Досягло значних успіхів і стало сучасним підприємством міського транспорту з розвиненою інфраструктурою. За цей період тролейбусами підприємства перевезено 1 мільярд 888 пасажирів. 828 мільйонів пасажирів. Загалом, впродовж 54 років, відпрацювали нормативний термін 421 тролейбус. За 54 роки 548 працівникам підприємства присвоєно звання ветеран підприємства. Засвідчує свою глибоку повагу колективу, який розпочав свою трудову діяльність у нелегкі роки. І нині досяг значних успіхів та поваги від громади міста Черкаси. Незважаючи на складний час, колектив підприємства знаходить можливість для забезпечення відповідного рівня культури обслуговування пасажирів та задоволення потреб мешканців міста пасажирських перевезень. Щоденно долаючи економічні негаразди, комунальне підприємство «Черкас-Електранс» діє, бо працівники підприємства – це відповідальні і віддані своїй справі люди. Немає сумнівів, що своєю щоденною працею ми будемо і надалі збагачувати традиції підприємствами новими досягненнями. Зуміємо зберегти свої позиції конкуренції на ринку пасажирських перевезень. Основне наше досягнення, що ми зберегли колектив. Це важливо для нас, це важливо для міста, тому що колектив електротрансу є непростим колективом. Понад 400 висококваліфікованих працівників обслуговують місто і в основному соціальні вести населення. Щоденно на маршрути міста виходить до 64 тролейбусів у робочі дні та до 25 тролейбусів у вихідні дні. Користуються послуги підприємства більше 23 мільйонів пасажирів. Керівник підрозділу Шмигель Вячеслав Вікторович, найкращі працівники року Лимаренко Володимир Васильович, Ревуцький Віктор Михайлович, Московчук Сергій Альбертович. Колектив служби енергогосподарства в більшості працює цілодобово. Їх робота постійно під напругою. Працівники служби несуть відповідальність за безперебійну роботу 11 тягових підстанцій та 120 кілометрів контактної мережі і 3,5 тисячі опор. Керівник
Борщов Петро Володимирович, найкращі працівники року, Тарасов Петро Анатолійович, Самара Сергій Іванович, Масько Віктор Олексійович, Шатілов Олександр Олегович. Паралельно працюють підрозділи водіїв, контролерів-касирів та лінійних контролерів, які своїм дружнім колективом, своєю напруженою працею вносять значний вклад у перевезення черкащан та гостей міста. Керівник підрозділу Григорій Олександр Леонідович та найкращі працівники року Кузіна Світлана Георгіївна, Вижня Іван Павлович, Ярошук Іван Анатолійович. Керівник підрозділу Петренко Юлія Йосипівна, найкращі працівники року Романенко Надія Володимирівна, Порошківська Оксана Миколаївна, Кукса Вікторія Володимирівна, Ярошенко Лідія Михайлівна, Шендрик Віктор Анатолійович, Турчинович Алла Васильівна. Значну відповідальність несуть працівники виробничо-диспетчерської служби та працівники відділу безпеки руху. Керівник Ворона Олексій Леонідович. Найкращі працівники року – Шишкіна Оля Анатоліївна, Матвійчук Світлана Анатоліївна, Вороненко Святослав Панасович, Романенко Анатолій Іванович. Хотілося б відзначити робітників дільниці ремонту обладнання, комунікації та будівель, які цілодобово забезпечують робочий стан технологічного обладнання, виробничих споруд та комунікацій, а також робітників дільниці машин і механізмів. Керівник СОКУ Володимир Юрійович, найкращі працівники року. Щербина Іван Володимирович, Чуприна Василь Федорович, Коронов Станіслав Леонідович, керівник Величко Микола Олексійович, найкращі працівники року, Новик Микола Андрійович, Лупій Михайло Васильович, Рум'янцев В'ячеслав Михайлович, а також працівників адміністрації, спеціалістів та голову первинної профспілкової організації підприємства БУД Лідію Іванівну. Мене до глибини душі хвилює вірш нашого колеги Петра Корнієнка. Ще до свіття зоря не дійшла в небеса, тиша сонна пітьмою блукає, мій тролейбус і я, і кондуктор моя, на маршрути щодня виїжджає. Така доля у нас на маршрут повсякчас, у жару і мороз, повсякденні негоди, вирішаємо ми у призначений час, незалежно від примхів погоди. Я щиро вдячний всім за ту роботу, яку ми виконуємо разом з трудовим колективом. Вітаю колектив підприємства та жителів міста Черкас з 54-ю річницею утворення підприємства та заснування тролейбусних перевезень у місті Черкас. До вітального слова запрошується міський голова Анатолій Васильович Бондаренко. Черкаси привітати в першу чергу працівників тролейбусного парку 54-ю річницею від дня початку тролейбусних перевезень в місті Черкаси. Я вам скажу відверто, 54 роки – це не так і багато, але надзвичайно багато з іншої сторони. Тому що, враховуючи те, що тролейбусний парк переживав і підняття, коли виходили більше 100 одиниць, техніки і, на жаль, переживав скрутні часи, коли біля 40 одиниць виходили. Зараз я вважаю, що підприємство стабільно працює і підприємство є провідним в галузі перевезень пасажиропотоку в місті Черкас. Тому що, як би там хто що не розповідав, там маршрути, автобуси, але я вам скажу, що майбутнє буде все-таки залежним транспортом. Майбутнє буде за комунальним перевізником, тому що, в першу чергу, він надійний. Він завжди підставить плече жителям міста, він завжди підставить плече пенсіонерам, малозабезпеченим верхом населенням, які користуються цією пільговою послугою. Я вам скажу, що пам'ятаєте той період, коли держава залишила на призволяще і передала повноваженням компенсації за пільгові перевезення в органах місцевого самоврядування.
думаю, що всі зрозуміли, що треба підтримувати тролейбусний парк, на що, на жаль, у Черкаській міській раді не всі це розуміють, зокрема і в депутатському корпусі, зокрема і в працівниках. А я вам скажу так, поки я є міським головою, ми будемо максимальні зусилля прикладати, щоб тролейбусний парк працював, жив і рухомий склад оновлювався. Не все виходить, на жаль, всі виділення коштів, вони є тільки за голосуванням, і один депутат має один голос. Так що, я думаю, в наступному році ми покладаємо на вас великі зусилля, що ви дійсно допоможете місту Черкаси у скрутні часи. І наші пенсіонери, наші ветерани, наші учні, наші школярі, вони не залишаться без якісного перевезення. Тому що треба віддати сьогодні належне перевезення, яке здійснює комунальне підприємство «Черкасиелектротранс», вони є набагато зручніші, набагато якісніші, ніж всі інші перевізники, які є в місті Черкаси. Дякую вам за ту невтомну працю. В першу чергу хотів подякувати ветеранам тролейбусного парку, тому що на вас тримається це підприємство. Ви є сьогодні взірцем, як потрібно віддаватися місту Черкаси, як потрібно віддавати частинку свого життя. Слюсарі, зварювальники, ремонтники, кондуктори – це, я вам скажу, той золотий фонд нашого тролейбусного парку. Тому що можна купити нові тролейбуси, можна побудувати ще один тролейбусний парк, а от кому на них потрібно і можна буде їздити, цього можна не знайти. Тому що, на жаль, половина країни сьогодні в Польщі, держава не дбає, щоб створити робоче місце для свого, в першу чергу, земляка, для свого жителя, для свого громадянина, українця. І я не знаю, чи буде краще в нашій країні, чи не буде краще, тому що мені здається, що якщо ми самі в Черкасах не зробимо для себе гарні умови і комфортні умови для того, щоб наші жителі мали де працювати, мали як віддати своїх діток у дошкільний дитячий навчальний заклад, де їх вивчити, а потім і мали робоче місце, щоб не їхати і не поневірятися в великі країни. Почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується Белих Василь Костянтинович, водій тролейбуса пасажирського. Комашко Олександр Сергійович, електромонтер з ремонту та обслуговування електротаскування. Почесною грамотою Черкаської обласної ради нагороджується Іванилюк Ольга Станіславівна, контролер-касир. Контролер-касир.
Володимирівна, контролер ТСР. Почесною грамотою.
роботою обласної організації профспілки, працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення нагороджується. Дапно Петро Григорович, водій тролейбуса. Манич Катерина Іванівна, контролер та син. Черненко Сергій Федорович, слюсар з ремонту рухомого складу. Руденко Юрій Олексійович, електромонтер контактної мережі. Ігумнов Валерій Михайлович, маляр. Армандюк Наталія Вікторівна, начальник відділу кадрів. Можна я ще одне слово? Я забула це сказати. Петро Семенович, можна ще одне слово? Я від імені трудового колективу хотіла б подякувати Раїку Рафіковичу за таку гарну екскурсію. Ми в цьому році з'їздили по вашому сертифікату. Межигілля. Були дуже вражені. І ми були там, так дивились там на все, думали, як же люди жили. Людина. А які, так. А як вони зараз живуть, ці люди? Там так сказати, як ми живемо. Ми порівняли, як ми живемо. А також, так. Дякуємо вам дуже. І також хотіла б подякувати міському голові за те, що він, коли б ми до нього не прийшли, хоч 20 годин, хоч 8 годин, хоч 7 годин, він завжди, не було ні одного разу, щоб він нас не прийняв і не переймався нашими проблемами. Дякую вам, Анатолій Васильович. Доложення святкового наказу запросить Жені Гвіль. Поляді Вірі Миколаївні, бухгалтер у бухгалтері. Курочкіну Михайлу Олександровичу, підсобному робітнику. Македону Євгенію Михайловичу, обмотувальнику. Посипайку Валерію Олексійовичу, водію тролейбуса вантажного. На службу виконання. Турчинюку Віктору Анатолійовичу, слюсарю з ремонту рухомого складу. Шкільнюку Віктору Олексійовичу, слюсарю з ремонту рухомого складу. Наказ керівника комунального підприємства «Черкас-Електротранс» Черкаської міської ради від 1 листопада 2019 року за номером 435К про заохочення працівників підприємства. З нагоди 54-ї річниці з Дня організації підприємства міського електричного транспорту в місті Черкаси та за багаторічну сумлінну працю, вагомі трудові здобутки, добросовісне відношення до виконання обов'язків, нагородити грамотою комунального підприємства «Черкас-Електротранс» Черкаської міської ради наступних працівників. Андрющенка Олександра Вікторовича, водія тролейбуса. Гаврилюка Олександра Леонтійовича, водія тролейбуса. Дороховця Миколу Миколайовича, водія тролейбуса. Липкань Лідію Миколаївну, водія тролейбуса. Чуруту Олександра Івановича, водія тролейбуса.
Владиславівну, контролера касира. Вовченко Людмилу Семенівну, контролера касира. Кисельову Оксану Михайлівну, контролера касира. Куксу Вікторію Володимирівну, контролера касира. Яремаку Раїсу Вікторівну, контролера касира. Рушин Галину Павлівну, прибиральника. Яся Віктора Петровича, верстатника. Макаренко Анатолія Миколаєвича, Мордіну Катерину Зіновівну, підсобного робітника. Посипайка Валерія Олексійовича, водія тролейбуса. Яковенко Ганну Кирилівну, прибиральника. Ярошенко Ганну Олексіївну, прибиральника. Не уходи. Беренкова Владислава Васильовича, електромонтера контактної мережі. Беренкова. Єгорова Юрія Володимировича, електромонтера контактної мережі. Рудя Володимира Васильовича, слюсара з ТВПІО. Шатілова Олександра Олеговича, електромонтера. Новика Миколу Андрійовича, водія та транспортних засобів. Лупія Михайла Васильовича, водія та транспортних засобів. Рум'янцева В'ячеслава Михайловича, слюсара з ремонту автомобілів. Вараненка Святослава Панасовича, ревізора з безпеки дорожнього руху. Буйську Ірину Васильівну, начальника тягових підстанцій. Галечка Миколу Олексійовича, начальника дільниці машини механізму. Бог Ірину Сергіївну, економіста. Диблю Наталію Анатоліївну, касира. Коваленко Людмилу Володимирівну, оператора комп'ютерного набору. Михлик Лесю Олексійовну, бухгалтера. Міняйло Ірину Вікторівну, бухгалтера. Романченка Анатолія Івановича, майстра з ремонту устаткування. Роменську Ірину Михайлівну, головного бухгалтера. Семіпаперка Дмитра Володимировича, заступника голови.
Сокура Володимира Юрійовича, начальника дільниці ремонту влади. Стрільник Олегу Георгіївну, начальника юридичного відділу. Шмигаль Ольгу Миколаївну, табельника. Оголосити подяку працівникам підприємства. Бойку Станіславу Вікторовичу, Ільїну Андрію Олександровичу, Мельник Людмилі Анатоліївні, Репеченко Альоні Анатоліївні, Тітовій Лідії Миколаївні, Боровській Світлані Миколаївні, Булієнко Любові Миколаївні, Сезоненко Віталію Михайловичу, Тимченко Людмилі Степанівні, Ярошенко Лідії Михайлівні, Щербині Івану Володимировичу, Бондареву Олександру Володимировичу, Московчуку Сергію Альбертовичу, Покрасі Анатолію Васильовичу, Мохлюченко Валерію Івановичу, Ткаченко Любові Вікторівні, Кононенко Федору Івановичу, Гортопану Валерію Аркадійовичу, Мармуті Олександру Павловичу, Пикалу Віктору Анатолійовичу, Веденко Олександру Володимировичу, Шаренку Віктору Івановичу, Бабенко Оксані Юрівні, Безгубі Володимиру Івановичу, Борщову Петру Володимировичу, Брагіній Вірі Володимирівні, Гаращенко Вікторії Іванівні, Григорьєву Олександру Леонідовичу, Гринчук Оксані Сергіївні, Громовому Юрію Пантелійовичу, Дзюбан Ользі Володимирівні, Євтушенко Вірі Васильівні, Жалдаку Олегу Ігоровичу, Жилі Марині Миколаївні, Зайцю Олегу Васильовичу, Запасному Михайлу Михайловичу, Ковтюх Юлії Володимирівні, Куляді Вірі Миколаївні, Кучер Наталії Андріївні, Лещенко Марині Олександрівні, Литовці Олегу Вікторовичу, Матвійчук Світлані Анатоліївні, Матусевич Марії Панасівні, Моцайко Валентині Сергіївні, Небесному Олегу Петровичу, Нікітченко Світлані Васильівні, Паніну Костянтину Валерійовичу, Петренко Василю Івановичу, Петренко Юлії Йосипівні, Рагульській Любові Іванівні, Раку Віталію Михайловичу, Ябоконю Роману Миколайовичу, Сокол Ользі Васильівні, Титаренко Людмилі Іванівні, Ткаченко Максиму Юрійовичу, Цехмейстер Тамарі Іванівні, Шальоні Людмилі Миколаївні, Шендрику Віктору Анатолійовичу, Шишкіні Ользі Анатолійовні, Шмиголю Віктору Івановичу, Шмиголю В'ячеславу Вікторовичу, Шульзі Ігорю Олександровичу та Щербині Олександру Івановичу.